стою під нолю, морзе 5, тут повна засада. Коротше, якщо взяти тут на конус, ну, почнемо з того, що піноль сира, це вже не заводська, вже це якийсь самограй. Якщо взяти отут на конус, то верх б'є відносно конуса більше, ніж десятку. Відповідно, якщо я прошліфую відносно конуса кільце, ну то чорт знає, як воно сяде. Робимо від верху. Я викатався по двох поясках, і отут, до речі, ще кругом, що те кільце далі запхано. Я зняв, тут розкльопано було молотком. Коротше, врешті кільце прошліфоване відносно верху. Ну, все рівно стрілка отут, якщо міряти, от дивіться. Зараз. От стрілка скаче. Дві сотки, бо тому що воно його. Ну, то називається, знаєте, як то? Ліпимо сліпого до плота. Ну, коротше, от я прошліфував, тут вже ніде, ніде не б'є. Так будемо шліфувати конус. Тяжко то все, коли воно все в такому стані, ну, вже що є. Це є той випадок, коли піноль треба було робити нову. Ну, людина хоче конус, буде конус. Конус не попав, виходжу. Так, шліфуємо торець. Паску внутрішню, паску зовнішню я вже прошліфував. Краса неземна. Їдемо далі. Піноль. Морзе 4. Ну, тут це як і попередній раз, я так зрозумів, що ця піноль є саморобна. І... коротше, зроблена не авті. Зверху прикисла. Ну, коротше, робимо як і попередній раз. Напресував кільце. Оправка, яка має на собі приварену бобишку. На побишці прошліфований короткий конус морзе, вставлено сюди, тут шайба, тут виставив і зажав гайкою. І в такий спосіб прошліфував поясок під кулачки люнета з труби. Кожен раз треба робити те кільце народ. Тут якось стандартизувати. Чи як там не вийде. Ну, єдиний варіант, це коли, от, скажімо, тут піноль така якась нестандартна, 70. Ну, то, скажімо так, оте кільце я, бачите, спеціально грубшим зробив, що з часом я його можу розточити для пінолі там 75, наприклад, так? Ну, це назбирується, але я не заборачуюся, я це закладаю в ціну та й по всьому. Ну що, знімаємо, йдемо на внутрішній шліф. Значить, у нас в одному замовленні сьогодні дві пінолі, морзе 4, морзе 5. Обидві от в такому от стані. Ну, скажу так вам з досвіду, вона була чи то ремонтна, чи що, бачите, тут от від круга грубо заправленого задробило йому, тут прикисло. Ну, скажем так, коли людина точить, так, чи сверлить, коли піноль отака, то це ще, ну, воно впливає на роботу, звичайно. Але коли не прилягає конус, коли не тримає конус, ой, блін, це найбільша проблема. Буває, що от піноль отака, але станок сверлить, станок точить, станок не дробить. Мається на увазі біля задньої бабки. Тобто це все, ну, піноль там висунув, піджав, зажав піноль, і воно вже тримає. Але коли не тримає конус, це вже
втрачаються всі, всі моменти. Гаразд, йдемте на внутрішній шліф. Так, ну тут все вийшло по красоті. Так, шпиндель до шліфовки. Побить молоточком. Може три. Поглибив конус далі. Підтер, вірніше, ті два виступи, щоб під лапку, щоб кругом не врізатися. Зараз ще, певно, проточимо тут зверху хоч якось, тому що воно тут таке побите страшне, що капець. І продовжимо. А тепер наступне замовлення, все то саме, тільки шпиндель Морзе 2. Морзе 2, все маленьке, делікатне. Обороти як той во. Ну, цей Морзе 2, як ви, напевно, зрозуміли, він шліфувався в корпусі рідної пінолі. Ця людина робила з нуля піноль, робив шпиндель хлопака. І, значить, показую вимірювання. Так. Двохмікронний індикатор. Чуть-чуть назад. Отак от. Нігде не б'єт. Отак от нігде не б'єт. Двохмікронний індикатор, наголошую. Нігде не б'єт. Морзе 2. Тут бачите, як зроблено. Десь така в нього тут рябь на поверхні, ну то таке. То не до нас. Наше діло шліфувати внутрішній конус. Він зробив тут вікно одне. Співпадає з вікном, щоб клин пхати. Шліфуються такі речі в упор. Ну гарно вийшло, чистенько. Продовжуємо далі в наші внутрішліфувальні забави. Цього разу в нас вал від фрезерного по дереву, який має всередині в собі внутрішній Морзе 4. Ну тут все як завжди. Трошки є некруглість по мікронному індикатору. Ну, я думаю, що такий він відроду є. Шліфуємо внутрішній Морзе 4. Там є травма, задір чи забоїн. Що це таке? Конус іде в упор. Немає ні вікна, нічого. Там виходить, що оправка витягується за рахунок цієї різьби. Ми потім будемо робити ще оправку до того вала. І будемо робити гайку. Там за рахунок різниці кроків йде затяжка і зйом оправки. Я вам потім покажу, яка там система. Поки що шліфуємо конус. Ну, все як завжди, все неправильно, безграмотно. От для того в нас той довгий стіл. Ми собі змістили, куди хотіли, відсунули, заїхали. Шліфуємо любе 8. Любе 8, 28. Так, внесли корекції певні конусні. Ну, тут нігде не б'є. Все. Шліфуємо. Ну, носатий, іди сюди. Носатий прийшов до мене. Так, фінішуємо. Там же скоро весь дебіт возьмет. Навіть паска лишилася рідна шліфована, бачите? Зняв мінімально. Навчився я то робити, народ. Є тут доскріна приколів в цій роботі. В рази складніше, ніж робота на токарному в люнеті, така робота. В рази. Особливо, що стосується конусів.
Вже везде взяло. Зараз запаркую. І результат у нас отакий. Можливість. От я в скалку поставив. Я нею, до речі, мацав на краску, тому що калібр у мене з лапкою, а тут гладкий конус. Ну от. Отак от, для столярної оправки в самий раз. Тут є гайка, щоб знімати. Ну, до речі, ще скалка десь. Так, не знімо, треба класти. Ой, краски нема, все стерло від маркера. Скалка десь мікрона 3-4 має, я її не перешліфовував, але робота зроблена. Але це все неправильно. Так, робимо гайку до того шпинделя. Там є гайка в комплекті. Но та гайка не підходить. Тут, коротше, прикол який. Тут дві різьби з різним кроком. Значить, тут різьба в нас крок 3, а тут різьба крок 1,5. І ця гайка, вона, оце оправка, на яку сідають фрези. Ця гайка сюди закручується, різьба спеціально зроблена з зазором. І це все оригінальні деталі. І коли вона накручується, вставляється в шпиндель, ця гайка закручується і конус зажимає. Коли ми робимо один оберт гайки, по тій різьбі вона робить 1,5 мм, бо крок 1,5, а по тій різьбі робить 3 мм. І за рахунок зміни кроку, воно або затягує гайку, або виштовхує гайку. Тобто на кожному оберті 1,5 мм йде перекос, тобто зажим або розжим. Ну, ця гайка не підходить до шпинделя, ми робимо нову, щоб підходила. От я навалашив тут 45 крок 3, різьба навалена. Я навіть чесно не міряв. Ану. О, різьба навалена, бачиш? Прекрасно. Зараз ще другу різьбу навалимо і зробимо під ключ пази. А звідти навалашив оту різьбу на крок 1,5. Якраз ділилка стояла, робимо за це оці пази. Однакова глибина, однакова довжина. Тому що оберти шалені, щоб не було дисбалансу. Це воно, походу, під отакий ключ. Так. Отакий, 65-70. То тому, що оригінальна гайка.
тут, як завжди, діди, зубило і молоток. Ну, як завжди. Так, знімаємо. Не знімаємо, а що? Правильно. Здоймеємо. Здоймеємо. Так, де ключ? Кнопку тут нажали. Ой. От, гарна гаєчка. Але то ще термічка має бути, щоб різьбу не тягнуло, оту дрібну особливо. Та гартована гайка.